вони вже всі знудились на це дивитися, а вам буде це цікаво. Перед вами така штука, яка називається гончарний круг. Працює гончарний круг традиційним шляхом, поштовхом ноги. Спробуйте ніжкою поштовхати круг. Крутиться. Ви не проти, якщо я вам буду допомагати крутити круг? Чудово. Так? Бо трошки треба швидше крутити. Поклали ручки, а так з боків на голову. Щось крутиться, так? Слизьке, мокре. Ну ще час. Чи в'якає ковак? Розслабили ручки. От дві долоньки. Одна напроти одної. Розслабили ручки. Просто тримаю. О! І легенько стискаючи, глинку витискаємо і робимо конусоподібну форму. Зрозуміли? Знову кладемо ручки на глинку. І ліва ручка, дивіться, рухається знизу вгору. Розслабте, будь ласка, ручка. Я тут для того, щоб вам показати, як це робиться. Це можливо тоді, коли ви трошечки довіритесь, я вашими ручками буду крутити, і ви таким чином дізнаєтесь, як це робиться. Зрозуміли? Що тут до чого? Так, коли ми нашу глинку вирівняли, запам'ятали, які ми натискаємо з боків та зверху, тепер робимо цей отак пальчиком. І нам треба в заготовочці зробити оцю. Для цього пальцем шукаємо середину. І пальчик має крутитись. Наче сам прекрасно. Пальчик на місці, так? Не злякались? Тепер остає пальчик. По цим боковою частинкою занурили всерединку. І потихеньку глинку розкриваємо. Коли ми нашу глинку розгорнули, утворилась така заготовочка. Тепер нам треба визначитись, що ми будемо робити. Тарілочку, мисочку, горщик чи вазочку? Вазочку. Вазочку під цукерки чи вазочку да. під квіти? Цукерницю. Для цього робимо так ручки. Кладемо ручки так з боків і легенько, ніжненько піднімаємо глинку вгору та прибираємо. Зрозуміли? Пробуємо самостійно. Кладемо ручки на глинку та знизу вгору піднімаємо. Ось так. Пробуємо ще раз. Владик, ти по потом. Поклали ручки знизу. Вгору. І таким чином наша глинка піднімається такий циліндр. Тепер нам треба додати випуклість. Щоб зробити випуклість, пальчики лівої руки тримаємо рівненько, занурюємо серединку і потихеньку витискаємо глинку вбік. Тепер треба вказівний пальчик лівої руки і розгортаємо глинку зверху. І з'являється у нас такий пузатий горщик, майбутнє наше суперник. Тепер нам треба зробити розпис. Крім гончарства, у нас ще будуть основи розпису. Беремо перлі з фарбою. Фарба використовується спеціальна глиняна. Називається ангул. Доторкніться, будь ласка, пензликом, отак, як я пальцем показую до пуза. Прекрасно, вийшла гарненька, рівненька смужка. Всередині буде малювати? Давайте всередині квіточку намалюємо. Квіточка, дивіться, складається з плянки. Ні, тільки не стойте пензликом, а доторкнутися треба і почекати. О, та хвильки. Хвилька робиться на повільніше. Просто ритмічним рухом. Прекрасно. Ой, хваліть нас, хваліть. Не стримуйте себе, коли нас хвалите. Тепер беремо цей інструмент. І з тими зубчиками легенько розслабимо ручку. Легенько ковзаємо і з'являється такий візерунок. Але у нас не просто горщик, а чарівна цукерниця. Тепер нам треба зробити вихиляс. Пальчик рівненько і легенько вона вам вихиляс. З'явилась у нас вазочка під цукерку. Тепер нам треба зрізати нашу роботу. Беремо цей інструмент, міцно тримаємо. Притискаємо з самого низу і зрізаємо наш ручку рівненько.